Добрий вечір. В ефірі, як завжди, в цій порі на TVI щоденна програма «Знак оклику про вибори». Я, Кирило Лукеренко, її редактор. На каналі TVI ще триває і триватиме трансляція мітингу під Центр виборчкомом. Мої колеги в ефірній апаратні готові відновити трансляцію в будь-який момент. Тим часом безперервна трансляція триває і на нашому сайті TVI.ua. Ви бачили, що відбувалося на площі півгодини тому. Там виступали лідери опозиції Арсеній Яценюк і Олег Тягнибок. І щойно закінчив свій виступ Віталій Кличко. Отже, сьогодні, 6 листопада, ми усе ще обговорюємо підрахунок голосів на виборах, які відбулися більш ніж тиждень тому. Так, дійсно, в нашій країні ще ніколи не було потрібно стільки часу на встановлення навіть попередніх результатів виборів. Я думаю, що у кожного є свої версії такої тяганини, можливо, згодом своєю безсторонньою версією, свою безсторонню версію з урахування усіх факторів дадуть історики. Але сьогодні в цій студії я запросив двох цілком заангажованих політичною боротьбою гостей. Один з них, щоправда, запізнюється. Зараз у нас в студії кандидат в народні депутати і дійсний народний депутат від партії регіонів Володимир Зубанов. Ще має підійти, десь стоїть в пробках Володимир Ар'єв. Добрий день. Добрий вечір. Вечір. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні, взагалі, от чому досі немає результатів виборів? От ваша думка. Ну, не можна порівнювати різні вибори, бо по мажоритарній системі останні вибори були у 2002 році. Тоді, скажімо так, опозиції взагалі не було, засобів масової інформації незалежних взагалі не було, не було п'ятого каналу, TVI, там, Радіо Ера, там інших. Інтернету не було в такому вигляді, як зараз. Тому, звичайно, не було такої боротьби. Сьогодні конкуренція дуже велика. Ви бачите, що і багато самовисуванців, ідеї партії хочуть проводити своїх кандидатів. То природно, що от така боротьба серйозна, особливо там, де от ніс в ніс, скажімо так, кандидати йдуть. І от порушення в законодавстві все ж таки відбувається. Якщо ЦВК навіть не спромоглася на 5 округах визначити там переможця, бо зіпсовані бюлетені або відкриті пачки вже з бюлетенями. Це що означає? Що нема куди діватися, треба ж визначатися. Можливо, проводити перевибори по 5 дільниці, по 5 округам. Але в той же час треба міняти, удосконалювати законодавство, щоб, знаючи вже от такі недоліки, які там виникли, і ми бачимо їх, і щоб надалі такого не було. Але треба рухатися крок за кроком в розвитку виборчого законодавства, демократії, прозорості, бо інакше суспільство, воно ж теж розвивається, і от такі випадки воно сприймає дуже негативно. Скажіть, будь ласка, як на, чи взагалі вплинуло на сьогоднішнє засідання Ради те, що відбувалося перед Центрвиборчкомом, те, що у нас зараз з вами за спиною транслюється? От я тільки у вас і подивився, побачив. Я не бачив, вчора не бачив, не дивився телевізор, сьогодні не бачив. От зараз подивився, що я побачив от на цьому мітингу. Я побачив, на щастя, трьох лідерів опозиції. Ще одну лідерку, була її фотографія. Але що це означає? Що це реальні конкуренти, які виступали перед натовпом, і вони хочуть показати себе як найкраще. Це добре. Нехай вони там зростають, закаляються, спілкуються з народом. Бо попереду президентські вибори. І суспільство, воно ж зацікавлено, щоб політики все більше і більш були потужні, досвідчені. І от такі заходи, які зараз проводить опозиція, вони тільки сприяють тому, що вони набираються досвіду. Я не бачу ніякої загрози там державі, добробуту України. Це ознака демократії, що люди висловлюють таким чином свою думку. Чи буде вибух? От є такі політики, деякі, не будемо назвати прізвища, для яких війна мати рідна. І вони думають, що не треба чекати президентських виборів, зараз треба щось таке зробити, щоб люди піднялися, захищаючи свої голоси. Якщо 5 округів, я думаю, що це не ті приклади, щоб підняти всю країну.
І, по-друге, розподіл голосів такий, таким чином, якщо комусь вдасться збурити суспільство з одного боку, то завжди є друга частина суспільства, яка готова теж захищати свій вибір. Тому не буде отак тільки от з цієї сторони чиновник, а з цієї сторони натовп народу. Народ з іншого боку, він теж готовий захищати свій вибір. Тому іншого шляху, як домовлятися, як удосконалювати законодавство виборче, щоб не було менше-менше недоліків, немає. І потихеньку просуватися до президентських виборів. Скажіть, будь ласка, ну існує законодавство, а існує дотримання законодавства. Існують органи, які відповідають за дотримання законодавства. І під час останньої цієї виборчої кампанії, яка все ще виборча кампанія, насправді це ще немає підсумків, а дуже багато було з боку опозиції нарікань щодо порушень. Чому не було дотримано закону дуже часто? Треба спільно шукати відповідь на це питання. От по 132 округу, це Первомайське, Миколаївської області, я був присутній в Миколаєві на засіданні суду, і там пан Москаль Геннадій Геннадійович, він доповідав, там таке інше. І потім я почав розбиратися, що там за склад комісії цієї. Так от голова комісії, він член партії, Народної партії, Костенко. Його не можна віднести, цю партію, ну, до наших прихильників, там партії регіонів чи влади. Це наші опоненти, які критикують. Так от голова, там член Народної партії, і чи міг він там фальсифікувати, там продатися, чи ще, я не впевнений. Тому не все так просто, як от подає одна сторона. Ну, дивіться, тому треба розбиратися, дуже в кожному випадку треба розбиратися. Дуже багато було технічних партій, і для правоохоронців, як на мене, не становить великої проблеми з'ясувати, хто від якої партії висувався. А це насправді партії пустишки, от, які не існують. Знаєте, ви знаєте, от якщо у нас є час розібратися з технічними партіями, бо от є певні такі, ну, меседжі, там, відкриті списки, голосування по відкритим спискам, відкликання депутата. Слова такі, ну, голосливі, а за ними нічого немає. Немає можливості такі процедури проводити. Так от, технічні партії. У нас 200 чимось технічних партій. Чи просто партії в Україні. По законодавству кожна партія раз хоча б на 5 років повинна приймати участь в тих чи інших виборах. Якщо вона не приймає участь, її просто можуть ліквідувати як партію. Я думаю, що не для чого цього вони створювалися. Тому от партії змушені приймати участь там, там, там чи там. Є такі партії слабенькі, в яких немає взагалі людей, щоб по Україні там сформувати комісії. Ну, наприклад, Народна партія залишилася в Раді в наступного скликання двома людьми. Вона фактично стала технічною партією. Ні, ну, Народна партія, я думаю, що на місцях у них є осередки. Такі, де люди можуть комісію формувати. А є взагалі, от партія, от я почесний голова партії державного нейтралітету. Хоча я член партії регіонів, але вони потім мене оставили, як, оскільки я створював цю партію. Я її не бачив в жодній комісії. Ну, і вона не приймала участь. Але це робить як, вам честь. Честь. Але якщо б я приймав участь, ну, ця партія, яку я створював колись, що б я робив? Я прихильник партії регіонів, так? І партія нейтралітету пішла б на вибори. І я сказав, шановні, йдіть, це по закону, ви повинні, щоб свій голос отримати, щоб показати свою ідею. Це ж не завадить ніколи. Але, оскільки я знаю, у вас немає людей, членів комісії, там, щоб формувати, але ми прихильники партії регіонів по великому рахунку. І якщо вам навіть хтось буде пропонувати таких людей, які скажуть, да, от ми все ж таки хочемо у вас, але ми будемо підтримувати саме кого? Партію регіонів. Кажуть, тоді погоджуйся. Погоджуйтеся, бо все одно безліч партій у нас, але все одно з цих партій маленьких є прихильники там партії «Свобода» або «Батьківщини», або партії регіонів. І чому їм не працювати на користь там тих чи інших партій? Я думаю, що це демократично. А ми просто кажемо, а технічні партії, це вже жах якийсь, це порушення таке. Це вибір людей. І ми не можемо їх обмежувати, підтримати ті чи інші політичні сили. От і все. Це демократія називається. От це на мою думку. Так. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, про технічні партії ви мені пояснили, а тепер все-таки про сьогоднішні події. Сьогодні Верховна Рада прийняла рішення, яким вона
делегувала рішення щодо перевиборів на 5 округах ЦВК. Чому ЦВК прийняло рішення передати це Верховній Раді, щоб вона прийняла рішення, а Верховна Рада передала назад в ЦВК? Тому що в законі особливо не виписаний такий момент, коли не можна отримати результати, визначити результати. І от по 5 округах конкуренція була така, що ЦВК зіштовхнулася, що немає можливості результати встановити. Що тоді робити взагалі? Нехай 5 років ці округи будуть без депутатів. Ну, це теж несправедливо. Перевибори, я думаю, це буде справедливо. І ми рекомендували ЦВК все ж таки, якщо не можете, тоді призначайте перевибори. Що це буде означати? Вся країна буде дивитися за цими 5 округами, і нарешті там, я думаю, справедливі вибори пройдуть, і ми плюс ще навчимося на цих помилках, і треба буде вдосконалювати законодавство, щоб в майбутньому такого не було. Я не бачу тут нічого такого поганого. Наскільки я знаю, з вами не погоджуються представники опозиції в Верховній Раді. Зокрема, сьогодні про це багато говорив Микола Томенко, і я пропоную послухати частину з його промови. Всякі спроби сьогодні випустити пар, скажімо, рішенням Центральної виборчої комісії про переголосування і повторні вибори, це рішення, яке я називаю виборчим божевіллям. Тому що оголосити повторні вибори в Черкаському 194 окрузі, де Микола Болотецький виграв 82 із 82 дільницях і, на жаль, програв у двох закритих дільницях СІЗО в тюрмі, де виграла представниця Фірда Шажуковська, як можна проводити повторні вибори, коли ви виграли 12,5 тисяч голосів? І немає жодної дільниці відкритої, де б ви програли. Тоді треба написати в законі, що вибори визнаються дійсними за умовами, якщо президент України Віктор Янукович, глава адміністрації Льовочкін, керівник штабу Клюєв або голова обласної адміністрації погоджуються з результатами виборів. Бо якщо вони не погоджуються, ви можете виграти 100 тисяч, але вибори не будуть визнані. Тому я хотів би ще раз сказати, опозиція не погоджувалася на проведення повторних виборів і не погодиться там, де ми маємо протоколи, в яких чітко зафіксовано, що кандидат від об'єднаної опозиції «Батьківщина» переміг на виборах. Що ви думаєте з приводу цієї думки? Ну, те, що пан Микола навів приклад, я його не знаю. Я приблизно знаю от ситуацію Піліпишин, там Губський, те, що на слуху всіх, там Канів, там Київ, таке інше. Ну, якщо ЦВК визнає, що не може встановити переможця, і Губський, і Піліпишин, їх не можна пов'язати там з партією регіонів, це самостійні політики. Кажуть, от Губський, це ж партія. Я кажу, як? Там у нас Віктор Корж, якого з'їздом ми висунули, і він там третє місце зайняв, і не знімався він не на користь кого. Звичайно, Губський – це самостійна фігура. Тому, ну, якщо не можна, куди діватися? Опозиція, пан Томенко, теж каже, що ми тільки погодимося з результатами тільки тоді, коли ми переможемо взагалі. Тоді навіщо процедура демократична, навіщо вибори, якщо опозиція ні з якими результатами не погоджується? У нас зараз на прямому зв'язку Володимир Ар'єв, який мав бути в цій студії разом з нами. На жаль, він таки стоїть в пробці і не може до нас доїхати. І моє запитання до Володимира Ар'єва, який теж сьогодні брав участь в засіданні Верховної Ради. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чому опозиція протестує проти того, щоб перевибори відбувалися саме в 5 округах, а не в 13, як пропонувала опозиція? Ну, по-перше, я перепрошую за запізнення, але коли для одного президента перекривають половину міста, то всі решта опиняються заручниками цієї ситуації, і це абсолютно ненормальна річ, яка триває вже з моменту приходу Януковича до влади. І це, власне, от така от зневага до людей, вона проявляється абсолютно в усьому, і зокрема у виборах. Ми не можемо прийняти історію із запропонованим нам перевиборами тільки тому, що
перемога, вона офіційно зараз зберігається у закритих кімнатах і опломбованих в окружних виборчих комісіях у пакетах з бюлетенями. І якщо перерахувати ці бюлетені, то стане все зрозуміло. Крім того, як можна говорити про перемогу, наприклад, членів партії регіонів Засухи або Трав'янко? Одна через замовні суди скасувала 30 тисяч голосів виборців, через коли дільниці скасували результати, а другий просто влаштував Беркут з маски-шоу біля окружної виборчої комісії. І тому взагалі не можна говорити про перевибори, оскільки ці результати встановити, результати виборів на всіх дільницях, встановити можливо. Інше, що бажання цього немає. Дякую, Володимир. Сподіваюся, що ми ще вас побачимо в цій студії. Уже не сьогодні, але згодом. Я би хотів перейти до наступного, до нашої наступної невеличкої теми. Сьогодні свою оцінку після виборчої ситуації дав прем'єр-міністр Микола Азаров. Коли він говорив про можливість перевиборів в Україні, він, мені здається, це не надто без великого ентузіазму сприймав. Давайте подивимось частину його виступу, цитати. Неділю тому назад я предложив. Вибори закончились. Пора лозунгів і всяких ідей пройшла. Давайте садитися за стіл переговорів. Ситуація непроста. Я протягую вам руку. Я жду ваших предложений. Я готов з вами обсуждати. И что в ответ? Опять митинги? А за кого воюют в Первомайске? За кого там еще где-то воюют? Это что? Принципиальные вопросы для нас? Или какое власть имеет отношение к работе избирательных комиссий? В этих комиссиях добрая половина представителей этих партий. А в ряде случаев председателями избирательных комиссий являются представители Батьковщины. К кому вопросы? Какое правительство имеет отношение к работе этих комиссий? Все вам понятно. Всего вам доброго. Скажите, будь ласка, оця позиція Азарова, вона, як мені здається, розбігається все-таки сьогоднішнім рішенням Верховної Ради щодо переголосування. Чому розбіглася позиція Ради і прем'єра? Про що це свідчить? Я не побачив, що розбіглися. Він образно казав, пан Азаров, що перевибори, що навіщо це робити, бо йому ж треба гроші шукати на перевибори. Це теж фінансове навантаження на державу. Його можу зрозуміти. Далі боротьба в основному йде там між самовисуванцями, опозиціонерами та таке інше. І пан Азаров, я думаю, теж відчуває те, що і я відчуваю, що окремі політики хочуть просто розбурхати ситуацію в державі і щось мати від цього. Звичайно, будь-який прем'єр, він проти дестабілізації в Україні. І він так виступає емоційно. Я не так, може, емоційно. Я просто кажу, що люди все одно розібралися і далі розберуться, хто до чого прагне. І все одно спільну мову знайдуть, і Верховна Рада буде працювати до виборів президента. Потім, от визначальні будуть 15-й рік, вибори президента. Ну, наприклад, не беруть, не приймають присягу. Кажуть, що якщо 150 депутатів присягу не приймуть, то Верховна Рада неповноважна далі працювати, буде поки працювати оця. Я хочу сказати, що навіть якщо 80 депутатів не приймуть присягу, наприклад, це буде Батьківщина, то я думаю, з якими очами там Удар або Тягнебок будуть приймати присягу. Але і Рада, вони змушені будуть не приймати присягу. Рада і зараз не багато працює. Наступного разу вона збирається 20 листопада. Ну, Рада працює в комітетах, готує закони, і потім вони проголосовують ці закони. Вони підготовлені доволі нормально. Чому так саме от, вона працює в комітетах в виборчий період? Так держава ж повинна існувати не тільки в виборчий період. Зараз вибори закінчилися, там є підсумки, там ЦВК займається. Кожен займається своєю справою. Але, от, наприклад, така ситуація. Не прийняли присягу. Що буде робити влада, ЦВК там в Україні? Я думаю, що
до цього буде спокійне відношення. Почнуться перемовини. Почнеться розбір того, що а чого ви не приймаєте присягу. А у вас там 600 людей по спискам, по всьому. Може, на вас тиснуть. І давайте з кожним розбиратися. На вас не тиснули, чи правоохоронні органи. Це серйозна справа. Це вперше в Україні таке буде. Спроба паралізувати роботу вищого законодавчого органу. І добре. Тому в лютому не буде ніяких перевиборів. Це буде розглядатися доволі серйозно і досконало, ця ситуація. А ця сьогоднішня Верховна Рада буде і далі працювати. Дякую. Я вдячний за вашу думку. На жаль, наш час на сьогодні вибіг. А дивіться нас завтра. Всього найкращого.